Вітаємо! Ми зібрали 5 найцікавіших подій, які відбулися 18 квітня в історії. Перша згадка про Україну в історичних документах датується 18 квітня 1187 року у Київському літописі. Літопис зафіксував смерть переяславського князя Володимира Глібовича, видатного діяча середньовічної держави, що існувала з 9 по 13 століття на території сучасної України. Київський літопис – цінне історичне джерело, яке містить відомості про ранній період України. Вона була написана старосхіднослов'янською мовою, якою сьогодні вже не розмовляють. Літопис був створений ченцями, які жили в монастирях Києва, і він слугував засобом збереження історії та культури України. Згадка про Україну в літописі важлива тим, що вперше в історичних пам'ятках зустрічається назва країни. Її культура, мова та традиції продовжують впливати на українське суспільство сьогодні. 1689 рік став часом політичних потрясінь і змін у Бостоні. У колоніях були незадоволені правлінням новопризначеного губернатора сера Едмунда Андроса. 18 квітня 1689 року група бостонців вирішила вжити заходів проти Андроса та його уряду. Люди зібралися перед Державним домом. Вони вимагали від губернатора здатися і передати ключі від казенного будинку. Коли Андрос відмовився, натовп занепокоївся і почав ламати двері. Зрештою Андроса та його раду заарештували і ув'язнили. Повстання охопило всю Нову Англію. Значення бостонського повстання полягає в тому, що воно стало першим випадком, коли колоністи в американських колоніях повалили колоніальний уряд. На знак визнання цього 18 квітня в Масачусетсі відзначають День патріотів. Століттями католицька церква вважала, що папа є найвищим авторитетом у питаннях віри та моралі. Однак серед богословів існували певні розбіжності щодо того, чи був папа непогрішеним, тобто чи був він захищений від помилок, коли висловлювався з цих питань. Дебати на Раді тривали тижнями, але чіткого консенсусу не було досягнуто. Проте 18 квітня 1870 році відбулося вирішальне голосування. Після багатогодинних дебатів собор прийняв догмат про папську непогрішність. Догмат про папську непогрішність стверджував, що за певних обставин папа був захищений від помилок. Рішення було дуже суперечливим і призвело до розколу в церкві, коли багато католиків відкинули доктрину та сформували групи відколів. Незважаючи на те, що на той час це викликало розбіжності, воно, зрештою, допомогло сформувати сучасну католицьку церкву. 18 квітня 1902 року відбулося перше відоме застосування дактилоскопії для ідентифікації злочинця. Дактилоскопія – це наукове дослідження відбитків пальців з метою ідентифікації. Вбивця залишив кривавий відбиток на одвірку, і слідчий вирішив спробувати встановити винного за допомогою дактилоскопії. Він зібрав відбитки пальців усіх фігурантів справи та порівняв їх із відбитком, знайденим на місці злочину. Справа стала проривом у галузі криміналістики, оскільки вперше на практиці застосувала ідентифікацію по відбитку пальця. З того часу дактилоскопія стала важливим інструментом судово-медичних розслідувань та використовується правоохоронними органами по всьому світу. Він виявився цінним методом виявлення злочинців та допоміг розкрити незлічену кількість злочинів протягом багатьох років. 18 квітня 1909 року папа Пій X беатифікував Жанну д'Арк, французьку мученицю та героїню. Це був визначний момент в історії католицької церкви, оскільки за життя Жанна вважалася суперечливою особистістю. Жанна, народжена в 1412 році в Домремі, була ревною католичкою, яка стверджувала, що її відвідали святі, які закликали її боротися проти англійського панування у Франції під час Столітньої війни. Процес беатифікації – це визнання католицькою церквою того, що особа гідна шанування і може бути зарахована до лику святих. Беатифікація була суперечливою, оскільки деякі члени церкви бачили в ній політичну фігуру.
Сьогодні Жанна д'Арк визнана святою католицькою церквою і шанується як національний герой Франції. Її історія продовжує надихати людей у всьому світі. Дякую за перегляд, чекаємо на вас завтра, а поки переходите на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, також в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього. На все добре! Бережіть себе! Мирного усім неба!